Восьму добу триває безжалісна війна Російської Федерації проти України. Щодня агресор наносить нашій країні нищівні та жорсткі удари. Він руйнує дитячі садочки, школи, училища, університети, дороги, заводи, а головне – він знищує наших людей, наших українців. Кожного дня російський ворог відкрито, неодноразово наносить ракетні, бомбові удари по мирним містам і цивільних об'єктах. На сьогодні щонайменше повністю або частково зруйновано понад 160 закладів освіти. За час війни від рук ворога загинуло ні в чому не винних сотні людей. Це непоправні втрати, кров, від яких завжди буде на руках російського агресора. Хочу звернутися до колег-освітян. Під час війни, в самий кризовий для нас час, ви проявили неймовірний патріотизм та міць. В кожній області, в закладах освіти, організовано місця для переселенців, забезпечуючи харчуванням бійці, створено потужні гуманітарні штаби і надається вся необхідна допомога. Ви – гордість українського народу. Українські діти та вчителі наразі вимушені ховатися в сховищах від щогодинних ракетних ударів і переживати страшні психологічні травми. Саме тому спільно з партнерами та закладами вищої освіти Міністерство освіти і науки України сьогодні підготувало серію інформаційних матеріалів психологічної підтримки для дітей та дорослих і організовано щоденні онлайн-зустрічі з професійними психологами. В нас працює телеграм-канал «Підтримай дитину». Вайбер-спільнота «Школа Інфо» в умовах воєнного стану запустила освітню ініціативу для учнів перших-четвертих класів, щоб вимушені канікули не заважали всебічному розвитку дитини. Також дистанційна школа «Оптіма» відкрила безоплатний доступ до навчальної платформи дітей, хто має інтернет. А математична онлайн-платформа CIOS відкрила безкоштовний доступ для вчителів їхніх класів та груп до 31 березня. Телеграм-канал «Павлуша і Ява» для дітей і сімей, що зараз знаходяться в бомбосховищах, щоденно надиктовує аудіоказки. В нас працює Facebook-сторінка Координаційного центру розміщення постраждалих від агресії Російської Федерації в Україні. Голосом нашої держави завжди є діти, які в умовах цієї війни стали справжніми патріотами нашої держави. Усі відео, які ми отримаємо від дітей, ми також поширюємо в мережі для того, щоб весь світ визнав жахіття війни. Низький уклін та повага Збройним силам України, Національній гвардії, Національній поліції – та загонам територіальної оборони. Шановні українці, ми сильна нація. Разом ми вистоїмо. Слава Україні!